День сріблястого зеленкуватого місяця. Мої найкращі вітання з 27 березня по 4 квітня Песах тривав. Це єврейська Пасха. І вчора також відмітили католики свій Великдень. Так що сьогодні, ясно, понеділок день важкий. Це ми бачимо, що похмурі наші співробітники, шеф не з тої ноги встав. День злочинів, день негативної енергетики. Таке враження, ніби у людей сьогодні перемикачі перегоріли. Навіть чоловіки сьогодні стають на день подружньої зради. Ну, не всі, звичайно. Ну, і сьогодні також день несприятливий для того, щоб відправити за покупками. Зате для бізнесменів він вдалий. І вдалий для того, щоб розлучатися із своєю половинкою. Є всі шанси повторно з нею ж одружитися. Сьогодні день сприятливий для того, щоб зробити генеральне прибирання, попрати, поприбирати не лише у квартирі, в кімнатах, але і у дворі. Місяць рухається по знаку Козирога. Не то козел, не то риба. Коли місяць рухається по цьому знаку, ми стаємо байдужі до чужих проблем. Займаємося лише собою, якщо йдемо в магазин за покупками, хоча сьогодні день не дуже для цього вдалий. Ми купуємо лише те, за чим відправились. І якщо у нас сьогодні день народження, ми хочемо, щоб нам дарували лише практичні подарунки. Якщо квіти, то лише в вазончиках, а не зрізані. Сьогодні наш організм потребує чогось смачненького, солоненького, адже козиріг – це земний знак. У нас дуже сьогодні вразливі наша нервова система, наша шкіра, наші суглоби, наш хребет. Так що масажем скажемо сьогодні ні. Сьогодні захисник нефрит. Нефрит – це нирковий камінь, дуже понадміцний, його можна обробляти лише алмазом. Сьогодні у нас день прибирання, отож не забудьте, щоб вивезти всю нечисть із нашої квартири, можна ще й розчину м'яти. Ми знаємо, яка вона корисна, якщо у нас якісь неполади із нашим шлунково-кишковим трактом, випиваємо настій м'яти. Або пожуємо м'ятну жуйку. Ну, а сьогодні м'ятою ми можемо навіть наші столи протерти, нашу підлогу і таким чином позбавимось від нечисті. Займаємося повсякденними справами і думаємо лише про хороше. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.